буде вкладатися для того, щоб одна країна Балкан сьогодні воювала з іншою. Росія загрожує безпеці Боснії. Вряд ли сможем остановить в недружественных странах проявление русофобии. Поэтому примите ответную шайбу. Развал Югославии, отрыв Косово от Сербии был давно в планах Запада, начиная с 91 года. На Сербию чекают важкие дни. Будет тяжко, как никогда. Сербы были самыми надежными союзниками России. Поки вся увага прикута до України, в Європі може назрівати інший конфлікт. От через три десятиліття після розпаду Югославії нещодавні зіткнення між Сербією і Косово розпалюють тривалі конфлікти. Ні, а вже ж у цьому замішана Москва, оскільки саме Путін має прямий інтерес в подібній ескалації. Наш президент, наша розвідка, розвідка наших партнерів ще минулого року про це все попереджали. Але зверніть увагу в Балкани. Повірте, ми отримуємо інформацію. У Росії довгий план. Близький схід. Друге відвлікання. Буде Балкани. Принаймні, якщо країни світу, зараз партнери, нічого не зроблять, то буде знов такий вибух. І знов це не нова якась історія. В їх стосунках криза, і вона давно. І тому Росія буде вкладатися для того, щоб одна країна Балкан сьогодні воювала з іншою країною. Вони зацікавлені знов відвлікання допомоги. Коли ви хочете допомогти одній країні, або ти починаєш ділити цю допомогу і увагу між багатьма країнами, багатьма викликами, багатьма гуманітарними викликами. Це ж не тільки зброя, і гуманітарна допомога, і жінкам, і дітям, які постраждали від тих чи інших атак, чи від тієї чи іншої війни. І наші партнери тоді це дійсно почули. Зокрема, генсек НАТО відвідував цей регіон. І декілька тижнів тому в Албанії відкрили першу базу НАТО на Західних Балканах. Що, зокрема, стало сигналом для Путіна, що ні, навіть і не думай туди лізти. Проте, в той же час західні ЗМІ, зокрема Wall Street Journal, вважають, що оскільки російські війська зазнають втрат в Україні, Москва може багато чого виграти, розпалюючи проблеми в інших частинах континенту. Правильна регіональна криза дасть Кремлю можливість домогтися впливу на місцевому рівні за допомогою торгівлі зброєю та посередництва. Водночас відволікаючи увагу від України і даючи Росії важелі впливу на західних лідерів. Західні Балкани – ідеальний кандидат. І хоч тисячі солдатів НАТО досі залишаються в Косово як миротворці, напруженість у цій країні висока. Тобто, що ми бачимо? Є бункерний колонізатор Путін, який планував захопити Київ за 3 дні, перезброїтися там та й піти далі освобождати інші країни. Однак не вийшло, цей план провалився, і диктатор тоді сказав: «Ага, ось так ви зробили, ага, ну добре, тоді я переводжу Росію на військові рейки і буду намагатися виснажити Захід». Теж не вийшло. І тоді Путін пустив у активне використання своїх консерв, ну або ж потрібних агентів у потрібних йому країнах, як на Заході, так і на Сході. І їм зараз із перемінним успіхом таки вдається просувати подекуди антиукраїнські тези. У зв'язку з чим ми бачимо, зокрема, гальмування допомоги для нашої країни. Однак цього Путіну і досі мало, адже допомога таки надходить. Світ от зараз поступово адаптовується до війни в Ізраїлі, і увага повертається до України. Значить, треба щось змінювати. І Путін такий: о, Балкани, а дайте-ка подивлюсь, Косово, Боснія і Герцеговина не є членами НАТО. Ага, добре, ми створюємо «русський мір». Сербія вже давно закликає об'єднати сербський мір. Ідеальний кандидат для розхитування ситуації. На Сербію чекають важкі дні. Зараз важко сказати, які новини ми отримали за останні 48 годин. Вони безпосередньо загрожують життєво важливим національним інтересам як Сербії, так і Республіки Сербської. Найближчими днями я ознайомлю народ Сербії з усіма викликами, які чекають на нас. Буде тяжко, як ніколи тяжко. Ми боротимемося. Сербія переможе. Ось це загадкове повідомлення залишив президент Сербії Олександр Вучич, який відомий своїми пропутінськими заявами. Що саме він мав на увазі, покаже лише час. Однак, враховуючи те, що цей персонаж днями казав, що Сербія розгляне можливість виходу з Ради Європи у разі прийняття Косово до складу організації.
Ми побачимо, чи залишиться Сербія чи ні, наголосив Вучич. Можливо, вони вважатимуть за краще мати Косово в Раді Європи замість Сербії. І тому я можу припустити, що ось це загадкове повідомлення Вучича може бути пов'язано саме з ситуацією навколо членства Косово у Раді Європи, зокрема. Тут ще є важливий контекст. Бо Сербія пообіцяла збільшити військові витрати цього року і продовжує розміщувати поблизу головної бази НАТО в Косово так званий гуманітарний центр, керований Росією, який, на думку західних чиновників, західних ЗМІ, служить російським шпигунським центром. Сербія і Росія, звичайно, заперечуються. Але я думаю, очевидно, що там, де Росія, там є інтереси і Китаю. І, о диво, як ви думаєте, хто проти незалежності Косово також? Товариш Сі. Сербська армія активізувалася вздовж кордону з Косово, що підтверджує повідомлення про підготовчу роботу до операції. Ці звіти свідчать про те, що Росія, можливо, привезла групу військової розвідки до Белграда для консультацій та координації з сербами. Провокація в першу чергу спрямована на створення конфлікту, з яким НАТО не зможе впоратися належним чином. Але ми вважаємо, що операція в Косово є частиною підготовки до конфлікту в Прибалтиці, в Латвії. Конфлікт між Сербією та Косово зупинить процес інтеграції Белграда в ЄС. Таким чином Москва зміцнить свою руку на Сербії, а Вучич може стати повністю залежним від Кремля. І направду це до біса вигідно Путіну. А ще ж врахуйте той факт, що паралельно із балканською операцією Путіна триває розхитування ситуації в Молдові. Он, послухайте риторику Кремля зараз про Молдову та Придністров'я. У нас звучать странні заявлення, в тому числі і з уст прем'єра Молдови. И вся эта публика во главе с президентом Майей Санду устойчиво ведет страну к тому, чтобы быть использованной как плацдарм для сил коллективного Запада в их противостоянии с Россией. Понятно, что подобная политика, механика не отвечает интересам Молдовы, ее стабильного развития в економічній, гуманітарній, любої іної плоскості, я вже не говорю о політиці. Нічого ця риторика вам не нагадує. Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю. Ми противник для США і НАТО. Нам теж відомо. Це Росія. В документах НАТО наша країна офіційно, прямо об'явлена головною загрозою євроатлантичної безпеки. І в качестві передового плацдарму для такого удару буде служити Україна. Бачимо, що методичка стара, відпрацьована, відома всім. І от що всі ці історії нам говорять? От як це все вплине на нашу країну, запитаєте ви мене. Скажу зараз суб'єктивну думку. Якщо до війни в Україні, до війни в Ізраїлі додадуться ще два конфлікти у гарячій фазі, тоді увага світу дійсно може бути розфокусована. Однак, я переконаний у тому, що партнери це також все усвідомлюють прекрасно, так само, як і ми з вами. Тому я закликаю вас зберігати холодний розум, самостійно головне аналізувати будь-яку інформацію, яку бачите в мережі, бо ворог є дійсно дуже підступним. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Нам сподіватись треба здебільшого на себе, тому підтримуємо наші сили оборони, адже це є найголовнішим. До зустрічі!